У Єрусалимі у храмі гробу Господнього зійшов благодатний вогонь. Традиційно для православних із усього світу церемонія відбулася у Велику Суботу напередодні Великодня. От як саме все відбувалося, пропоную подивитися в наступному сюжеті. Сьогодні у Велику Суботу у храмі гробу Господнього в Єрусалимі відбулася щорічна урочиста церемонія сходження благодатного вогню. Диво сталося о 14:50 за Києвом. Святе полум'я до вірян виніс грецький православний патріарх Єрусалима Феофіл III. І саме від нього вогонь розійшовся по всьому храму і на навколишніх вулицях. Це особливий день для всіх віруючих, адже благодатний вогонь символізує нерукотворне світло Воскресіння Христового. Запалені свічки та лампадки із Єрусалиму розвозять у різні країни світу. Проте цього року з міркувань безпеки ізраїльська поліція обмежила присутність паломників в самому храмі гробу Господнього. Лише 1800 осіб впустили всередину святині, та 1200 людей отримали можливість бути поряд з храмом. Сьогодні у нас дуже особлива подія для християн. Наближається церемонія благодатного вогню. Введення обмеження не примха поліцейських, як говорять. Ці цифри базуються на аналізі інженерів з безпеки, і це те, до чого ми маємо прислухатися. Маємо поліцію, розставлену по всьому місту. Безпека вірян важлива як для церкви, так і для нас, поліції. Та цим міри безпеки не обмежилися. Влада Ізраїля закрила храмову гору для іудеїв та туристів немусульманського віросповідання до 21 квітня, тобто до кінця Рамадану, щоб не уможливити нові конфлікти з палестинцями. Юрій Куций, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.